Оренда на чесному слові. Сотні підприємств Сум не сплачують гроші за землю, яку винаймають. Звідси 11 мільйонів недостачі в міському бюджеті. За це на горіхи отримав очільник відділу земельних ресурсів Сумської міськради Олександр Красуля. Його зобов'язали щомісяця звітувати про те, як він бореться з горе-орендарями. Ви ж казали, що служба містобудівного кадастру, яка поєднала земельний кадастр і містобудівний кадастр, дасть змогу виявити всі підприємства, які накладені на земельну ділянку або не накладені. То зрозуміло, що сьогодні служба містобудівного кадастру у нас не нуль, можливо, одиниця.